Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 травня 2024 року відбулись праймеріз в штатах Меріленд, Небраска та Західна Вірджинія. Первинні вибори відбувались як в президентському форматі, так і щодо Палати представників, Сенату та щодо губернатора, якщо ми говоримо про штат Західна Вірджинія. У цьому відео ми поговоримо саме про результати президентських праймеріз у вищевказаних штатах і підіб'ємо фактично підсумки, так? Цих виборів. Отже, якщо говорити про результати праймеріз в штаті Західна Вірджинія серед республіканців, то ми тут спостерігали наступні дані. Загальна кількість делегатів 32, 99% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Трамп – перша позиція 88,3% або 196 423 голоси. І, власне, на його користь розподілили всі 32 делегати. Нікі Гелі – друга позиція 9,4% або 21 003 голоси. Інші кандидати – більше 2% або 4908 голосів. І тут ми констатуємо, що Трамп зміг показати достатньо високий результат. І Нікі Хейлі, так, вона була наближена до позначки 10%, але не змогла її тут перетнути. Але в інших штатах вона змогла показати кращі результати, і далі ми про це будемо також говорити. Якщо говорити про результати праймеріз в штаті Західна Вірджинія серед демократів, то тут наступні показники. Загальна кількість делегатів 20,91% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден 70,7% або 67435 голосів, і на його користь було розподілено 20 делегатів. Кандидат Палмер 11,4% або 10919 голосів. Кандидат Лайонс 7,6% або 7269 голосів. Філіпс 7,4% або 7077 голосів. І інші кандидати майже 3% або 2747 голосів. І тут ми маємо констатувати, що Байден показав середній показник, так? Він на рівні 70%, але були інші штати, так, де він показував набагато кращі результати, так, ніж це ми побачили в Західній Вірджинії. Тепер переходимо до штату Меріленд, і тут наступні результати праймеріз серед республіканців. Кількість делегатів 37, 80% опрацьованих голосів станом на зараз. Трамп 80% або 190 515 голосів, на його користь розподілились всі 37 делегатів. Нікі Гейлі 20% або 47 597 голосів. І тут Гейлі показала кращий результат, ніж у штаті Західна Вірджинія. І тут ще була опція без зобов'язань, тут 0%, але ви зрозуміли, що опрацьовано 80% голосів і може бути певна корекція у результатах цього голосування. Якщо говорити про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів, то тут наступні дані. Кількість делегатів 95-65% опрацьованих голосів станом на зараз. Байден 86,3% або 394 266 голосів, і станом на зараз на його користь розподілено 79 делегатів. Опція без зобов'язань 10,4% або 47 358 голосів. Інші кандидати 3,3% або 15 191
голос. І ми констатуємо, що ще 16 делегатів, вони не розподілились, і це відбудеться у подальшому. І коли це відбудеться, ми про це обов'язково прозвітуємо на YouTube-каналі або ж на офіційній моїй сторінці у Фейсбуці. Тут ми констатуємо також, що Байден показав кращий результат, аніж в Західній Вірджинії. І останній штат – це Небраска. Серед республіканців ми спостерігали наступні результати. Загальна кількість делегатів – 36-77% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Трамп – 79,6% або 164 813 голосів. Всі 36 делегатів були розподілені на його користь. Нікі Гейлі – 17,8% або 36 871 голос. Інші кандидати – майже 2% або 3789 голосів. І опція вписати ім'я – майже 1% або 1671. Голос. І тут знову ж таки констатуємо, що Гейлі показала достатньо високий результат, так, наближений до 20%, незважаючи на те, що після супервівторка вона оголосила про вихід з президентської гонки, так, за номінацію кандидата на цю посаду. У попередньому відеоматеріалі ми, до речі, говорили, що для Трампа це може бути проблема, так що є такий опозиційний електорат серед республіканців, який не бажає його підтримувати, так і підтримує або Нікі Гейлі в частому порядку, або інших, знову ж таки, кандидатів. Ну і серед демократів у штаті Небраска ми спостерігали наступні результати. Загальна кількість делегатів – 29, 69% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден – 87,6% або 78,722 голоси. Станом на зараз на його користь розподілено 28 делегатів. Філіпс – 9,8% або 8,789 голосів. І опція вписати ім'я – 2,6% або 2371 голос. І один делегат ще не розподілився. Серед демократів також будемо очікувати вже остаточні результати. Але у всіх цих трьох штатах перемогу здобули Трамп і Байден, так, незважаючи на те, що вони ще у березні 2024 року здобули необхідну кількість делегатів, щоб отримати номінацію єдиного кандидата, так, на посаду президента від своїх партій. Власне, ми зараз скажемо, яка ця кількість відповідних делегатів у кандидатів станом на зараз. Якщо говорити про республіканців, Трамп – 2150 делегатів, при необхідній кількості 1215 делегатів. Гейлі – 93, Десантіс – 9, Рамасвамі – 3, але вони всі вибули. І демократи. Байден – 3526 делегатів при необхідній кількості для номінації 1975 делегатів. Без зобов'язань – 27, Палмер – 3, Філіпс – 3, але він також вибув з гонки, про що говорив ще раніше. Тому якщо підсумовувати цей день праймеріс, то можна сказати, що ті проблеми, так, які є як в Трампа, так і в Байдена, і вони були до цього дня, ми, власне, їх бачимо в результатах цих праймеріс. Так? Це і щодо опції без зобов'язань для Байдена і інших кандидатів. І це, якщо ми говоримо про Нікі Гейлі, так, яка продовжує утримувати такий опозиційний електорат серед республіканців до Дональда Трампа. Власне, далі ми будемо спостерігати за тим, як кандидати будуть виходити з цієї ситуацію, щоб максимально консолідувати свій електорат.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!